встречи все, браты. Сестры, сынки, прыгите, браты, зори, посветите. Щоб Новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас. Новорічне свято в нас, веселитися настане час. Нас, напевно, зачекались, дуже довго добирались, бо проблеми нас спіткали, віруси атакували. Щоб на свято не спізнитись, щоб нам, друзі, всім зустрітись, нас із дедусем вели сюди ці маленькі зірочки. Дякуємо щиро вам, цим яскравим зірочкам, за те, що дружно нам допомагали, шлях до школи показали. І тобі, дівчинко мила, що про нас ти не забула. І вам, сміливі капітани, і вам, стюардесо пані. Тож давайте танцювати, веселитись і співати, разом Новий рік зустрічати. А тепер музика грає, стане зірочок руйнує. Хто не може танцювати, того буде підганяти. Просимо вас аплодувати всім зіркам і мені. Так ви зможете чи ні? Дітка, це ж ти. Дітка, це ж ти.